бачив от такого попугая, який був більше, ніж моя бутилка, і він сидів. І знаєте таку машину без криші? Такою, вони їхали в такій машині, і там сидів на кріслі попугай, не на кріслі, а на цій форточці, попугай. І, напевно, там в піцерії це була просто програма. Дуже там, дивись, там вони не боялися, а тут... Я там звикла, що їх там... Це більші хомлячки. Я тут п'яну з попугаєм, я вже давно чую. Тобі було цікаво таким дивитися? Так я в Ютуб це хочу, так. Добре. Я ж тобі пояснюю. Тут просто. Аж наверху. А я підніму. Ты сразу. Да, ты.